Угода про вільну торгівлю між Україною та Канадою набуде чинності із 1 серпня. Як повідомив посол Андрій Шевченко, українське дипломатичне представництво отримало від канадського уряду відповідну ноту. Угода відкриє для українських експортерів 98% канадського ринку. Це стосується більшості сільськогосподарських виробників та промислових виробників промислових товарів. Україна своєю чергою скасує мита на 80% імпорту з Канади.